На Волині вранці і вдень 6 листопада прогнозують сильні пориви вітру. Про це повідомляє Волинський обласний центр з гідрометеорології. У понеділок 6 листопада вранці та ввечері у Волинській області та в Луцьку, зокрема, очікується пориви південно-західного вітру до 15-20 метрів за секунду. Зважаючи на це, синоптики оголосили про перший рівень небезпечності – жовтий.